У Європарламенті вкотре закликали Москву звільнити українських політв'язнів, а міжнародне співтовариство посилити тиск на Росію. Представник України при ЄС Микола Точицький та євродепутати з семи країн написали листи Романові Сущенко та Володимирові Балуху. Сьогодні обидва вранці відзначають дні народження у кремлівських тюрмах. Акція на підтримку українських політв'язнів саме в ці хвилини розпочинається і в центрі столиці. Про неї докладніше ми розповімо у вечірніх випусках.